68 перевірок та 74 порушення. Такі результати роботи за перше півріччя управління, яке контролює обіг алкоголю та тютюну. Найчастіше спиртні напої продають за заниженими або завищеними цінами. Серед порушень – і торгівля без ліцензій та марок встановленого зразка. На особливому контролі – продаж алкоголю неповнолітнім та у вечірній час. За перше півріччя за матеріалами як головного управління, так і інших контролюючих органів анульовано 14 ліцензій на право здійснення розміру торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Так, зокрема, 9 алкогольними напоями і 5 тютюновими виробами. Згідно чинно статті 15 та статті 17 481 закону передбачено, що ліцензія анулюється рішенням керівника органу, який видав ліцензію, якщо встановлений факт реалізації особи, яка не досягла 18 років. І відповідно зразу накладається фінансова санкція за кожен окремий випадок у розмірі 6800 гривень. На підставі результатів перевірок працівники управління застосували 80 штрафів на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Крім того, 15 дрібних магазинів у місті, які раніше попадали за незаконний продаж алкоголю та тютюну, під особливим контролем податківців та міліції. Є 15 магазинів, які взяті міста Тернополя, які взяті на облік, які, скажімо, їх постійно моніторяться і дивиться, тому що вони в групі ризику, як так, що відноситься до того, що вони продають як не повнолітнім, так працюють після 22-ї години. І ми постійно їх моніторимо, дивимося за їхньою діяльністю тільки для того, щоб, якщо буде такий факт реалізації неповнолітнім, щоб анулювати ліцензію. Відновити ліцензію на продаж алкоголю та сигарет можна, каже Роман Савка. Проте, як показує практика, заплативши штрафи по 6800 двічі або й тричі, підприємець не наважується більше незаконно торгувати.